дорога в Європу. Ні, це дорога з Європи. В Європу. Це ми показуємо Європі, знімаємо спеціально для Європейського Союзу, щоб показати, що ми нам ще це тільки лишило зробити, щоб ми попали в Євросоюз. Це тільки дорога нам лишилась. Ну і ще Януковича застрелили. Баба, це наші поїхали, хлопці. Їм по цим балам дорога. Державні номера, правильно? Не тут чують. Ненадовго пойде зараз.